З ночі минулої доби окупанти на Донбасі двічі обстріляли позиції сил антитерористичної операції, попри домовленості щодо новорічно-різдвяного перемир'я. Українські військові вогонь у відповідь не відкривали. На Луганському напрямку в обідній час ворог прицільно застосував проти наших захисників піхотне озброєння, щоби спровокувати українських військових на відкриття вогню у відповідь. Зокрема, захисників Луганського з тимчасово окупованої Калинівки противник обстріляв із гранатометів. На Донецькому напрямку бойовики з непідконтрольного українському уряду Соснівського вели вогонь з великокаліберних кулеметів, стрілецької зброї та мінометів калібру 82 мм по оборонцям Павлополя. Українські телерадіостанції, що мовитимуть на тимчасово окуповані території, отримуватимуть ліцензію за спрощеною процедурою. Закон про видачу тимчасових дозволів на мовлення в зоні АТО підписав президент Петро Порошенко. Він повідомив, раніше запуск мовлення на територію Криму займав до 12 місяців. Нині процедура скоротиться утричі. Тож найближчими місяцями нові українські телеканали і радіостанції почнуть мовити на окупований Крим і непідконтрольні Донецьк і Луганськ на основі звичайних заяв. Україна і далі вноситиме на розгляд Генасамблеї ООН резолюції з прав людини в окупованому Криму. Про це розказав постійний представник України в організації Володимир Єльченко. Він сподівається, що до наступного року з'явиться прогрес у питанні допуску моніторингової місії ООН на півострів. На думку заступника голови Меджлісу Ахтема Чийгоза, нові резолюції мають стосуватися репресій з боку Росії проти мирного населення та знищення історичної спадщини в окупованому Криму. Той тиск репресій, які відбуваються проти мирного населення, в цьому аспекті, я думаю, будуть більш розширені резолюції. Також вважаю за необхідне акцентувати увагу навколо історичної спадщини. Понад 7 мільйонів людей загинули під час Голодомору в Україні 1932-33 років. Такі дані оприлюднила група українських істориків. За основу дослідження вони взяли дані поточного обліку населення станом на 1 січня 32 року, замість всесоюзного перепису, який пройшов у 1926-му. Учені кажуть, кількість загиблих може виявитися більшою після додаткових досліджень, зокрема міграційних потоків. Раніше в Інституті демографії Національної академії наук України заявили, реальна цифра жертв Голодомору в Україні складає 3 мільйони 900 тисяч людей. У службовій статистиці, в доповідних записках, які йшли під грифом «таємно», піддавалось сумніву зразковість природного приросту населення 26-31, який є основою для сучасних демографів. Народжуваність за цей період зменшилась у селі на 24%, у місті на 15%. Відтак і зростала смертність, тому не можна їх брати як базові. Російська документалістка Гаель Жірб презентувала у Львові виставку про війну на сході України. Експозиція з назвою «У воротах Європи» має дві частини. Перша висвітлює побут українських військових на передовій, друга показує жителів так званої «сірої зони», а також реабілітацію важкопоранених бійців. Війну на Донбасі Жірб висвітлює понад 2 роки у провідних європейських виданнях. Під час Другої світової ми, французи, стали перед воротами Німеччини. І зараз, хоча географія змінилася, ми знову зіткнулися з війною на кордонах Євросоюзу. Назвою виставки «У воротах Європи» я хочу пояснити, що війна в Україні не так далеко, як може про неї подумати пересічний європеєць. Підприємець із Дніпра об'єднав кондитерське мистецтво із мовою жестів. Денис Азімов працевлаштовує людей із вадами слуху та навчає їх кулінарному мистецтву. За кілька місяців співробітники засвоїли тонкощі випічки та прикраси тістечок. Аби полегшити спілкування із колективом, власник вивчає мову жестів. Я прийшла на роботу у листопаді минулого року. Мене всьому навчили. Так, було багато складнощів, у грудні була купа замовлень, але я все подолала і зараз дуже задоволена. Я отримала цінні знання. Ребята навіть не представляють, наскільки вони краще. Вони навіть не уявляють, наскільки вони кращі і крутіші за багатьох інших працівників з освітою, великим досвідом і навчанням у Франції та Іспанії. Але я беру тільки таких людей. Насамперед тільки їх, бо вони мають величезне бажання працювати.
Парад різдвяних трамваїв пройшов в Одесі. Вагони прикрасили гірляндами, а всередині на пасажирів чекали колядники. Трамваї курсували від парка Шевченка до Старосінної площі. Усім охочим покататися місця не вистачило, кажуть організатори. Наступного року обіцяють запустити удвічі більше вагонів.